Свято Мелані, Старий Новий рік яскраво зустрічають на Борщівщині. Особливо насичені театралізовані дійства в Усті і Горошовій. Меланка в Устя і Горошову приходить з діда-прадіда. Протлива в українському строї, в товаристві фольклорних персонажів і друзів. Відколи світ стоїть, відтоді і Меланка на селі. Предки вважали, що перед Новим роком в космосі настає хаос. Звідси й давня традиція перебирання. Грубки передягалися на Меланок, дівчата – на Василів. Кожна вулиця готувала свої композиції для параду. Нині не обходиться і без політичних персонажів. Святкують, починаючи з Різдва, а на свято Хрещення Господнього усіх Меланок чекає освячена купель. Минулого року не було в зв'язку з воєнними діями, а так взагалі дуже гарно і цікаво проходить. Завжди прийнято варити юшку, отаке. Ну так, взагалі то дуже цікаво перебирається. Кожна вулиця, кожен ставить виставу. Програма Устя і програма Горошової, вони так чи інакше відрізняються? Чим? Старша мама, мавка? Майже нічим. Мій батько з Горшове, мама з Устя. Це все сказано. У нас є 5 партій, кожна партія має мати свою Меланку. Ну цього року так вийшло, що тільки одна Меланка вийшла. Збирають довго, можна сказати. Ну мене збирали приблизно 2 години. От на голові це все намотати дуже тяжко. Так що це зайняло приблизно годину. Доки Меланка ходить від хати до хати, люди на сільських майданах танцюють, колядують, щедрують і віншують. Ми показуємо, кого ми, діти нашого роду, не встидались нашої традиції, але, звісно, доповнювали і вже в християнському значенні. Ми їх святкували більш, скажімо, побожніше, більш красивіше і розвивали тим самим нашу культуру. Нація гине не від куль. Нація гине тоді, коли пропадає мова, коли пропадають традиції, коли зникає віра. Бо саме традиції і віра є основою, стержнем будь-якої нації і, в першу чергу, нашої української. Свято Мелані у Горошовій – одне з найбільших зимових фестивальних дійств в Україні. Правда, цього року воно відбулося в менших масштабах і за кількістю гостей, і за насиченістю програми. Все ж нинішній голова обласної ради запевнив земляків з Горошови, що на другий рік фестиваль фінансуватимуть з обласного бюджету. Традиції культурні, так, які присутні в Тернопільській області, і ми повинні ці традиції продовжувати. Я хочу сказати, що я виріс в цьому краї, так сам брав участь у цих дійствах в Маланці, і тому мій обов'язок, напевно, і я десь повернуся додому, так, і хочу сказати, що на сьогоднішній день ми приймемо рішення про те, що ми закладемо програму фінансування. Свято Меланки на рівні святкування Лемківської ватри. Приїхали сюди подивитися гарну Меланку. Нам дуже сильно тут подобається. Ми вже пару років сюди приїжджаємо. І наш Дімка цього року теж з нами приїхав. Скільки йому? 2,5. Ти вже великий. Дай здоров. Вітаємо тебе святами, друже. Щоб ти був здоровий, розумний, мамусю слухав і не плакав. Добрий вертеп повеселив і про ситуацію в Україні нагадав. А веселий танок закрутив і малих, і старих під запальні українські мелодії. Місцеві куховари частували усіх непривершеною дністровською юшкою.